зробимо довге, нудне відео. Якщо у вас 124-та таке легендарне авто, короче, це ужас якийсь, вас починає стукати ззаді амортизатор. Ходова в ньому вся поміняна повністю, ну стукав задній амортизатор і стукав і зашаровий. Це все розкрутилось, короче, знялося, розрізалась шарова, наварилась на шарі, короче, гайка, де вона, короче, розпиляла шарову, приварив гайку, взяв, прижав сам шток цим пасатіжами через тряпку і, короче, пістолетом відкрутив його. Ну, надіжда в мене була десь, короче, знайшов, що, типа, стає шарва і смарка сюди. Типа, беруть, кажуть, різьба все однакова, типа, береш його, знімаєш ту шарову, розкручуєш, знімаємо. Короче, ну, як це все проїздить? Тобто, тут є, ну, короче, грубо говоря, короче, овал це. А овал у нас виходить для того, щоб у нас ця шарова держалася. Тобто, виходить, беремо просто за цю часть, беремо, зажимаємо шток чимось хорошо, тільки так, щоб не повредити. І, короче, відкручуємо його. Тут, мабуть, це навіть теся поробили, щоб відкручувати. Ну, короче, вирішив не заморачуватися, бо в мене там нічого не відкручується. Короче, вирішив зажати, приварити і пістолетом відкрутив. Потім, це шарова смарта. Різьби, в принципі, в них, ну, як мінімум, похожі. Получається, що це в нас розпиляна шарова. Кажу, це в нас розпилена. Тобто, якщо її, допустимо, отак взяти, то на рівні самого шарика, виходить, у нас іде вже шарова закінчується. Якщо подивитися сюди, тобто беремо шарову розпилену, беремо це, тобто яка в нас виходить висота. Тобто, в принципі, якщо його і міняти, то треба міняти тільки парою. Треба обрізати цей носик, потім робити тут якісь шліци, щоб, ну, кажу, такого плана, типу, як і тут були. Мені кажеться, що треба його робити трохи далі, щоб під ключик було. Типу, як надів, воно там плюс-мінус ставилося. І, короче, така фігня у нас проїздить. Тобто, якби воно піробило, ну, я ж кажу, це як мінімум, треба їх дві міняти. А права моя нормальна, і міняти я особо не хочу. І купляв вже время немає кататися. Це типа його номер. То, мабуть, це все буде проще. Мабуть, візьметься просто болт. Такого плана, як оцей. Або може це дріжджу зроблю грані під ключа. У мене десь валялися старі амортизатори, тільки не пам'ятаю, з чого вони. І там є сальні блоки. Ну, нижня частина, куди воно прикручується. Я його, мабуть, просто візьму, відпиляю. Випресую резину, якщо вона буде пресуватися. Приварю частину, просверлю одне отверстие в речагу. Зроблю приблизно таку висоту. І, короче, буде в мене сайлентблок тепер. Немножко, в принципі, якби со смарта воно б должно було подойти. І ще момент, що по смарту, виходить, якщо його до кучі сложити, то що? То в нас воно виходить, що клавимо його до кучі, у нас, короче, отверстия ще трохи різні. Ну, там не критично, розтворити можна, але просто з мене нема живання цим займатися. Так що якось так.